Ось така в нас тут стяжечка, по ходу полусуха. Як видно, така десь на 3 із 10, я думаю. Доведеться зараз її всю гарнюню шліфануть. Деякі тріщини позаділувати, попереділувати. Пустоти, я сподіваюся, отакі повідкриваються остаточно, які можна буде підмазати. І тоді зальємося спеціальним розчином, типу ґрунтовки, але не ґрунтовка. І буде в кінці вона десь на 7, я думаю, із 10 в ідеалі. Під плитку піде.